Важка техніка працює на вулиці Кошута у місті Тячів. Нарешті дорожники взялися до найбільш проблемної ділянки, яка так дошкуляла водіям. Хоч автівки у зв'язку з ремонтними роботами змушені рухатися у об'їзд, та водії не нарікають. Ця ділянка дороги давно потребувала ремонту. Погана була, просіла, ну. Просіла, потім каналізації були, там щось. Так у нас об'їзної городу нема, що мусять сюди йти. Там є або дуже різкі повороти. А шашка на великій, то ножі вона не предназначена. 10 тисяч гривень я дав за ходову частину цього автомобіля буквально 3 неділі назад. Вже її нема. Я їжджу в Ужгород, в Словакію і обратно. Її нема. Ну, доріг взагалі нема. Ніяких. Ні тут, ні там, ніде. Часто їжджу, особливо ночі, перекоп, ніхто не дивився. Зараз вже ремонт, вже краще, я думаю, буде. Підрядники з міста Ужгород розпочали ремонтні роботи у понеділок 3 жовтня. Знімаємо верхній слой шашки, потім буде сипатися суміш, засипатися буде. Частиною бруківки викладуть стоянку на вулиці Кошута. Іншу використають для облаштування паркової зони навпроти міського стадіону. Асфальт ми покриття буде уширено таке для великогрузних машин, які йдуть багатотонажні машини. Це буде покриття товщиною до 15 см асфальту. І відповідно буде подушка більше 30 см окладена. Десь ціна буде біля 1,5 мільйона українців. За сприятливих погодних умов за 10 днів планують заасфальтувати більше 200 метрів.